Він пахне сіном та гнилою соломою. Так про нього писала німецька принцеса Єлизавета Шарлотта Пфальцька. А от Тарас Шевченко жити без нього не міг. Під час розмови з друзями ковтав склянку за склянкою. Джордж Орвел взагалі назвав його однією з опор цивілізації в Британії та ще кількох країнах. У новому випуску «УОЗ» ми поговоримо про чай. Ви дізнаєтеся, чому англійці полюбили чорне, а не зелене листя? Як Туреччина за десяток років з країни кавоманів перетворилася на країну шанувальників чаю? Та навіщо британці бомбардували чаєм Нідерланди? А ще розкажемо, що любив додавати в напій вже згаданий Тарас Григорович та що в ньому терпіти не міг Орвел. «27 червня 1615 року почалася історія чаю в Британії. Напій вперше згадується в тамтешніх письмових джерелах. Торговий агент Річард Вікхем написав листа своєму колезі в китайському порту Макао з проханням купити 15 коробок місцевого вина і горщик кращого чаю, скільки б це не коштувало. У Європі знали про цей азійський напій і раніше, приблизно з середини 16 століття. Венеційці, португальці та голландці писали про чай, але саме Вікхем вперше згадав про нього в контексті комерційної угоди. Європейські моряки і мандрівники охоче пили чай. Від іранського Ісфагана до китайського Кантона. Але на їхній батьківщині чаювання довгий час залишалося розвагою еліти. 1667 року британська Остинська компанія замовила в індонезійському Бантамі 143 фунти чайного листя. На той час в Лондоні було вже безліч кав'ярень, де подавали шоколад, бренді, каву і новомодний чай. Спочатку напій був доступний лише вищій знаті. Кілограм коштував стільки, скільки покоївка заробляла за 2 роки. Кава, для порівняння, дешевша у 5 разів. Ціна чайного листя пояснювалася відстанню. На той час іти з Китаю до Західної Європи вантаж міг навіть не місяці, а роки. Напій рекламували як лікувальний засіб, що зберігає здоров'я до глибокої старості. Він бадьорив і служив перепусткою до вищого світу, де крутилися успішні торговці, мореплавці та аристократія. Заварювання чаю потребувало майстерності. У листі слуги англійського барона Герберта від 1672 року збереглася інструкція. До літра свіжої води, яка тільки-но закипіла, додайте ложку чаю і шматок цукру. Відтак лишіть суміш на вогні на чверть або половину години, не дозволяючи їй кипіти. Перш ніж налити чай, слід потримати чашки над парою. Ну якщо це при дворі п'ють, то я б теж спробував. Ореол елітарності напою поступово сприяв його популярності. До кінця 17 століття в Лондоні скуштувати його можна було вже у сотнях закладів. Таверни з пивом і джином втрачали клієнтів, а казна не добирала податків із торгівлі алкоголем. Нарешті, 1676 року було видано закон, що оподаткував торгівлю чаєм і наказав отримувати спеціальну ліцензію для його продажу. Розмір податку невпинно зростав, поки не перевищив 100% від закупівельної вартості. Це призвело до розквіту контрабанди і торгівлі підробками. Чай змішували з іншими рослинами, а вже заварене раз листя висушували, підфарбовували та продавали як нове. Почасти через це англійці віддавали перевагу чорним сортам. Зелений чай простіше підробити. Британська Остинська компанія зуміла налагодити закупівлю в Китаї без посередництва іноземних купців. У другій половині 18 століття її кораблі вивозили по 3 тисячі тонн чаю в рік. Чай в Британії став справжнім національним напоєм, витіснивши каву, посунувши пиво та джин. У першій половині 19 століття країна споживала вже по кілограму чаю в рік на кожного жителя, включно з немовлятами. Була, щоправда, проблема – китайці продавали чай тільки за срібло, якого весь час не вистачало. І тоді англійці підсадили мільйони китайців на опіум, який експортували так само за срібло. Коли ж китайський імператор оголосив війну вбивчому зіллю, Лондон оголосив війну йому. Навіть дві – першу та другу опіумні. Британці відстояли свою опіумну торгівлю, але у той самий час почали розводити чай в колоніях – в Індії, на Цейлоні та у Африці. А ще заради напою вони навчилися робити порцеляну, будували дедалі швидші вітрильники, вкривали Індію мережею залізниць. Зростання виробництва чайного листя в колоніях, зниження мит і підвищення швидкості доставки, зокрема завдяки Суецькому каналу, до кінця 19 століття обвалили ціни на чай. Він став доступний не тільки середньому класу, але й робітникам. Його пили з молоком вдома на сніданок або ж під час перерви на фабриках з випічкою і джемом.
Ну а остаточному перетворенню напою на національний символ сприяла велика його шанувальниця королева Вікторія. При її дворі виникла знаменита традиція пити чай о 5 вечора – 5 o'clock tea. Культура чаювання і спілкування, емансипація, надприбутки британської Остинської компанії та скарбниці – все це чай. Напій глобалізації та промислової революції, що зробив Велику Британію такою, якою ми її знаємо. Ось чому Орвел назвав чай опорою цивілізації. До речі, письменник присвятив йому окремий есей, в якому розповів про ідеальний, на його думку, спосіб приготування. Зокрема, він наполягав, що цукор просто вбиває смак напою. З таким самим успіхом можна пити підсолоджену воду. Про секретний інгредієнт чая по-шевченківськи ми не забули. Ще повернемося. А зараз хочемо звернутися до кожного глядача. Ми не зможемо працювати без вашої підтримки, а вона, на жаль, останнім часом сильно скоротилася. Без вас не буде ВОЗ. Якщо ви хочете, щоб ми продовжили робити нові випуски, не забувайте підтримувати нас. Підписка на Buy Me a Coffee або разовий донат допоможуть нам продовжити роботу над проектом і розвивати український YouTube. ВОЗ має існувати і ставати кращим. І це у ваших силах. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас особливо активно. Вадим Макаренко, Володимир Яковлєв, Андрій Скоропад, Юрій Кравченко, Ілля Майер, Андрій Байса, Аніта Мартинова, Ігор Кочут, Олег Федорцов, Данило Рум'янцев, Олександр Пастушков, Дмитро Рештей, Микола Кушнірик, Юрій Жидецький. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. Традиції чаювання в північноамериканських колоніях з'явилися ще до британців. У 17 столітті чай пили в голландському Новому Амстердамі, майбутньому Нью-Йорку. Жителі ж 13 колоній, як і всі вихідці з британських островів, мали ще більшу пристрасть до напою. Американці вживали його по-англійськи – з молоком і цукром. Далі все відбувалося десь так. 1721 рік. Лондон. Шановні піддані королевства, ось вам британська Остинська компанія. Тепер чай купуєте тільки в них, ніяких іноземних продавців, і плюс податок 25%. Як вам ідея? Колоністи тихенько: «Пс, контрабандисти, чай є?» Британська Остинська компанія: «Ну а в мене хто тепер куплятиме?» 1767 рік. Лондон. Покращення життя вже сьогодні, податки знижено, але тільки тут, у нас. Шановні колоністи, а для вас підвищуємо і на чай теж. Колоністи. Ганьба, бойкот. Та й взагалі, ви хіба забули, що в нас принцип ніяких податків без представництва? А ми своїх депутатів у Лондоні маємо? Ні, не маємо. Тож які податки? Лондон. Ніт, платіть. 1773 рік. Лондон. А ось вам прекрасний чайний закон. Остинська компанія продаватиме чай колоністам напряму, з невеликим митом. Ціни на чай. Схоже, ми падаємо. Контрабандисти. А про нас хтось подумав? Нам тепер з чого жити? 16 грудня 1773-го більше третини населення Бостона вийшли на протест, щоб завадити розвантаженню кораблів із дешевим британським чаєм. Після мітингу діяти почали місцеві активісти. Переодягнені індіанцями-могавками кілька десятків людей дісталися трьох суден і повикидали з них чай просто в море. Навіть прихильники колоністів в Лондоні були шоковані через таке брутальне нищення приватної власності вартістю 9 тисяч фунтів. Як покарання, британський уряд ухвалив проти колонії Масачусетс суворі нормативні акти. Американці назвали їх «нестерпні закони». Зокрема, тепер Лондон призначав владу в Масачусетсі, а губернатори колонії отримували право розквартировувати британських солдатів без згоди місцевих зборів. Колоністи не забарились з відповіддю. У 1774-му вони скликали перший континентальний конгрес, який висунув жорсткі вимоги метрополії та запровадив у колоніях тотальний бойкот на торгівлю з нею. А вже навесні 1775 року почалася війна за незалежність, яка тривала понад 8 років і закінчилася поразкою британців та утворенням Сполучених Штатів Америки. Століттями турецьким напоєм номер один була кава, але поразка Османської імперії у Першій світовій поклала кінець домінуванню в країні кавової культури. Турки, зокрема, втратили Ємен, який традиційно був для них головним джерелом кавових зерен. Кава стала надто дорогим задоволенням, народу був необхідний, доступний тонізуючий напій.
Засновник Турецької республіки Мустафа Кемаль Ататюрк зробив ставку на чай. Він був дешевшим, його можна вирощувати в Туреччині. В 1920-х уряд прем'єра Ісмета Іненю почав розвивати чайну промисловість. В східних причорноморських провінціях із м'яким кліматом Різе, Артвін, Трабзон з'явилися плантації. Першу велику чайну фабрику відкрили 1947 року в Різе, а вже у 1965-му Туреччина змогла повністю задовольнити внутрішній попит. Поступово міцний чорний чай став новою кров'ю турецького суспільства. В Туреччині народилася особлива традиція вживання чаю. Його заварюють за допомогою унікальної конструкції з двох чайників, яка зветься чайданлик. На чайнику з окропом прилаштовано дещо менший заварник. П'ють чай із бардака, особливої тюльпаноподібної чарки. Зараз турки споживають найбільше чаю в світі – 3,16 кілограми на душу населення. А про те, хто у світі рекордсмен споживання кави, ми розповідали в окремому випуску. Майже у всіх мовах світу цей напій називають словами близькими або до чай, або до ті. Часто можна зустріти пояснення, що перший випадок – це коли листя завезли в країну сушею, а другий – якщо морем. Це не зовсім так. Чому саме, ми розповіли в телеграм-каналі. До речі, а ви знаєте, у яких трьох країнах чай називають іншим словом? Якщо знаєте, пишіть у коментарях. Сьогодні рекомендуємо книгу Вольфганга Шивельбуша «Смаки раю. Соціальна історія прянощів, збудників та дурманів». Тепер знову про британців. Такий вже сьогодні випуск. Перші роки Другої світової були для них надважкими. У вересні 1940-го почалася кампанія «Бліц» – невпинні бомбардування британських островів німцями. Особливо тяжко довелося Лондону. З 7 вересня 56 днів і ночей Люфтваффе прасували столицю імперії. Жертвами бомб по всій Великій Британії стали більш ніж 40 тисяч людей. Але в усіх організованих державою бомбосховищах людям пропонували чай. Його наливали з величезних лійок. Чаювання бадьорило і підтримувало почуття єдності. 1942 рік. Японці захоплюють Сингапур, головну військово-морську базу британців у Південно-Східній Азії. Триває битва за Атлантику. Німецькі підводні вовчі зграї пускають на дно цілі конвої, порушуючи постачання британських островів. І саме в цей час уряд Черчилля видає указ – купити кожен доступний фунт чаю. Саме так, в Британії нестача харчів, а влада турбується про чай. Він не розкіш, а життєва необхідність для нації в скрутні часи. Дієта британців суворо нормується. Тижнева порція на людину, по 2 унції масла і сиру, по 4 маргарину, бекону і харчового жиру, 1 яйце та 2 унції чайної заварки. Такої кількості достатньо, щоб заварювати мінімум 3 чашки міцного напою на день. Що символізував чай для британців, добре показує епізод із чайним бомбардуванням. 3 квітня 1941 року Королівські повітряні сили скинули на окуповані нацистами Нідерланди 75 тисяч пакунків з унцією найкращого чаю з голландської Ост-Індії. На кожній з цих бомб були слова «Нідерланди піднімуться знову, вище голову». Тяга британських військовиків до чаювання була такою сильною, що іноді вони заради цього ризикували життям. За даними Британської ради медичних досліджень, 37% усіх втрат у бронетанкових частинах з березня 1945-го до кінця війни – це члени екіпажів, що знаходилися не у своїх машинах. Люди часто виходили назовні, щоб розвести вогонь і заварити чай. Тому з 1946-го нові танки «Центуріон» почали обладнувати міні-бойлерами для приготування гарячого напою. Подібні прилади стоять і на сучасній британській техніці, зокрема танках «Челленджер-2» та бронемашинах «Мастів», які передавалися Збройним силам України. А тепер нарешті про Шевченка. Чай він полюбив під час заслання у Казахстані. Слово його другу Миколі Костомарову. Помічав тільки, що коли подадуть йому чай, то він наливав таку силу рому, що будь-хто інший, здавалося, не встояв би на ногах. А що додаєте у чай ви? Скільки чашок випиваєте за день? Любите міцний чи слабенький, чорний чи зелений? Пишіть у коментарях.